Вітаю вас. В ефірі «Подільська панорама», у студії Віталій Постемський, переклад на жестову мову Ольга Рибак. Сьогодні у випуску. Втеча заради чого? Про злочинця-втікача, котрий вже другий тиждень ховається від правоохоронців. Нерозкритий злочин. За 5 місяців після вбивства нетішинської журналістки Ольги Мороз винних досі не знайдено. Люструвати не можна помилувати. Хмельницька громада вимагає очищення влади. Втеча заради справедливості чи щоб уникнути відповідальності? Працівники правоохоронних органів та військовослужбовці Нацгвардії досі не можуть розшукати останнього із 6 злочинців-втікачів – жителя Чемеровецького району Романа Гадзіну. За даними міліції, він 25 липня організував втечу та збройний напад на конвоїрів під час етапування. Романа Гадзіну звинуватили у замаху на зґвалтування неповнолітньої, однак на суді чоловік своєї вини не визнав. Не вірять у його провину і односельці. Подробиці резонансної справи дізнавалась Надія Білова. Село міського типу Чемерівці, вулиця Хмельницька, маленький будиночок і згорьована жінка. Це мати Романа Гадзіни Надія Петрівна. Вона без зупину плаче за своїм сином. Не вірить у його причетність до зґвалтування. А після його втечі вже зовсім подалася. Не сила, каже, терпіти постійні візити міліціонерів. Ко мені в дверах стояли, я йду в туалет, не заглядають. Я кажу, заходіть, в мене двері все утворені. В мене нема його. Вже навіть прийшли, мені перевертали все в хаті, що я втекла на дорогу. О, дитина стояла, і вони тут мені цуду робили. Я ж кажу, я вже не можу, ну от кожа ти ліпає. О, і вони нісно їздять, і все чіпаються, і все, я не знаю. І вони, от журусь іде, а що він їсть, де він ж? Я не можу, прямо спати не їсти. Надія Петрівна впевнена, місцева міліція має на її сина зуб за його гострий язик. Він тако багато знає, він вже сидів, мов то йому прийшли, були дівка теж завела, така зямпільника на блатхату його, і там казали, що він знасилував. То він своє відсидів, а тепер зробили з нього вже гвалтівника, вже дещо бачать, бо він не любить неправди. О, а його не люблять, з'їлася Чемеровецька міліція, Хмельницька, і так, де його хотять, щоб запхати, вже казали, що довічного йому дадуть. За що йому довічно? Підтримують матір Романа і односельці, однак на камеру не говорять, кажуть, бояться міліцейської розправи. Лише сусідка, бабуся Зіна, все ж сказала нам кілька слів. Що він зробив людям? Що він зробив? Нічого він не зробив. А я не знаю, чого чіпилися його. Не знаю. Балакають, що дитина невинна. Так балакають. Все. Не знаю більше нічого. Романа Гадзіну звинувачують у замаху на зґвалтування 2 осіб, одна з яких неповнолітня. Слідчий Чемеровецького райвідділку міліції Вадим Зелінський відтворює хід подій. Було відкрите кримінальне провадження за фактом вчинення хуліганства. Таких фактів було 2. Бійка мала місце в одному із розважальних закладів СМТ Чемер. За даним фактом, Роману Анатолійовичу було повідомлено 9 квітня про підозру у вчиненні хуліганства. Після чого Роман Гадзіна змушував потерпілих забрати заяви з міліції. Як наслідок – нове звинувачення, однак і це його не зупинило. Будучи вже в статусі підозрюваного, 20 квітня він вчинив незаконне проникнення в житлове приміщення із застосуванням психологічного насильства, після чого він вчинив замах на зґвалтування, а також відносно однієї потерпілої, після того, як одна потерпіла там вибігла, він вчинив замах на зґвалтування відносно іншої потерпілої, яка є неповнолітньою. Усі справи проти чоловіка об'єднали і 22 квітня Романа Гадзіну затримали. Роман Анатолійович апелював на даний запобіжний захід, проте апеляційний суд Хмельницької області, ознайомившись з матеріалами провадження, апеляцію підозрюваного відхилив. Причому на момент спрямування слідчим кримінального провадження до суду Роман Гадзіна вже був у статусі раніше судимого. Гадзіна Роман Анатолійович Городоцьким районним судом був засуджений за статтею 17 частиною 1 статті 117 Кримінального кодексу України. Це замах на зґвалтування. В подальшому 23.03.1999 року Городоцьким районним судом Хмельницької області Гадзіна Роман Анатолійович засуджений за частиною 3 статті 117 Кримінального кодексу України 1960 року. Це знову ж таки був він засуджений за зґвалтування, проте тут вже злочин у нас закінчений. Гадзіна Роман Анатолійович був засуджений за частиною 2 та 3 статей 185, тобто вчинення крадіжок повторно з проникненням в житло.
До речі, справи про зґвалтування у криміналістиці вважаються неоднозначними, оскільки провину підозрюваного не завжди можна довести. Проте за втечу з-під варти та збройний напад на конвоїрів Роману Гадзіні у будь-якому разі доведеться відповісти перед законом. 14 серпня минає 5 місяців з дня трагічної загибелі редактора «Нетішинського вісника» Ольги Мороз. Журналістку вбили в її ж квартирі ударом по голові. У березні міліція обіцяла знайти винних у злочині по гарячих слідах. Зрозуміло, що швидко викрити винних вже не вийде. Проте громадськість наполегливо вимагає розкриття убивства. Нетішинці обурені. У березні міліціонери обіцяли – знайдуть вбивцю журналістки Ольги Мороз упродовж кількох тижнів. Відтоді майже щомісяця правоохоронці звітують приблизно однаково. Експертизу проводить експерт Шепетівського міжрайонного бюро СМЕ. В середньому судово-медична експертиза, відповідно до документів Міністерства охорони здоров'я, триває місяць. Але якщо є якась складність і необхідно провести ще додаткові дослідження, тому цей срок може бути набагато довше. Розкриття вбивства головного редактора Нетішинської газети «Нетішинський вісник» перебуває у мене на особистому контролі. Створена слідча оперативна група з числа досвідчених працівників як карного розшуку, так і слідчих підрозділів. Земляки вбитої кореспондентки підозрюють, справа може перетворитися на сумнозвісний висяк. Серед тих, кому не байдуже, як просувається слідство, і Марія Моцик, вчитель Ольги Мороз. 5 місяців в місті пустота, тому що редактора «Нетішинського вісника» замінити нікому. Пустота ще більше поглиблюється від того, що ніяких рухів на розкриття цього вбивства, на жаль, ми не бачимо реальних. Містяни кажуть, засоби масової інформації постійно демонструють фоторобот загадкового підозрюваного. Втім, нетішинські міліціонери запевняють, справа впевнено просувається, а факти не оприлюднюються через таємницю слідства. І додають, коло підозрюваних звузилося, визначилися із основною версією злочину – вбивство на побутовому ґрунті. Перша версія по непрофесійному ґрунті, вона ж перевіряється, вона не знаходить свого підтвердження на сьогоднішній день. Скоріше за все, що версія на побутовому ґрунті. Більш має перспективу того, що вскоєні. Як мені відомо, із уст журналістки, редактора трудівника «Полісся» Віри Олександрівни Мальчук, на останній зустрічі, яку ініціювали журналісти і слідчим по справі Федорчуком, було сказано оптимістично, що не розкритих справ у цього слідчого немає і які сліди у них наклюнулися. Але про це не можна говорити. Отож, громадськість уже не може терпляче чекати, оскільки прикладів, коли вбивць журналістів так і не знайшли, чимало. Світлана Русіна, Михайло Габрух з Нетішина для інформаційного випуску. Наступний наш сюжет про те, як портрети із минулого стали темою громадської ради при облдержадміністрації. Засідання виявилось дуже резонансним, адже йшлося про люстрацію. Отож, все почергово у викладі моєї колеги Ярослави Іщенко. Люструвати. Не можна помилувати. Хмельницька громада вимагає очищення влади. Це головне послання очільнику області, котрий тримав звіт на черговому засіданні Ради Майдану. Михайло Загородний був не такий категоричний, мовляв, не слід рубати з плеча. Я хочу, щоб всі ті, хто є професіоналами і готові працювати в інтересах громади і області, хай працюють, але якщо ті, хто себе чимось скомпрометували, але ми маємо мати докази того, що вони скомпрометували, докази, не просто емоції казати, що а він там, чи щось робив, чи щось говорив. От дати докази того, і казати, і кличуть людинка, оце докази того. Якщо ми говоримо про люстрацію, повернення портрету Ядухи на дошку пошани, я вже з вами говорив. Підніміться хтось зараз на другий поверх. Все, не був сьогодні. Підніміться хтось на другий поверх. Утім, ніхто не виявив бажання піднятися на другий поверх. Але пристрасті навколо воскреслих портретів попередників не вщухали. Нагадаю, днями в облдержадміністрації відновили імпровізовану дошку, де розмістили портрети очільників Хмельницької облдержадміністрації. Серед них Віталій Олуйко, Віктор Коцемир та Василь Ядуха. Нинішній голова облдержадміністрації так коментує події. Значить, четвер ранок має бути зараз прем'єр-міністр. І розуміння того, що вся святковість заключається в тому, що мають бути портрети святкові і так далі. Оце бачення було, оце вісли. Я не звертав увагу ні на стіну, ні цей. Ті портрети висіли, вони висіли, потім я їх зняв,
А от посчитали, що в праздничний день треба це повісити обратно. Така відповідь громадськість не влаштувала. Люди вимагали викрити виконавця чорної справи. Виконавець не винен, той, хто повісив завгост, вішав на завгост, пане, будемо переводити стрілки. Питання знято, слава Богу, тому що воно дійсно було недоцільне. Ну, вже зняли. Ну, а, Пруса, я не знаю. Ні, зняли всіх. Що ми, зняли всіх. Без вибору, зняли всіх. А, ну. Ну, якщо будете вертати, то ви Ядуху не вертайте, або разом з Сталіним, з Берією і з Кагановичем. Добре. Та на портретних баталіях тема люстрації не вичерпалася. Я, в першу чергу, як член люстраційного комітету, ще в березні, коли ви казали, що ви пролюструєте, ми вам додатково догонку казали, що ці люди не підпадають за дію про люстрацію. Ми мали ці посади, що ви їх просто як оновите команди, не голів держадміністрації, а начальників департаментів. Ви поки нікого не змінили. З того часу, як в мене з'явився перший заступник, якого я призначив, я вже маю на кого опиратися і ставити завдання. Тобто я думаю, що ви побачите якісь зрушення в цьому напрямку. Отож, громадськість чекає на зміни. Поки що терпляче. Ярослава Іщенко, Юрій Чорний. Для інформаційного випуску. Далі у Подільській панорамі така інформація. Меморандум про співпрацю. Підприємства області отримують додаткові оборонні замовлення від держави. Медовий спас або Маковея. Православні віряни відзначають перший із трьох серпневих спасів. На Поділлі завершується сезон медозбору. Цьогоріч Хмельниччина посіла друге місце за кількістю зібраного меду. В селищі Понінка провели в останню путь Сергія Дудку, бійця окремої 25-ї аеромобільної бригади. 6 серпня автівка, в якій перебував наш земляк, підірвалась на фугасі у зоні АТО на Луганщині. Довгий час Сергій прожив у Львівській області, але 3 роки тому повернувся на рідну землю, щоб піклуватися про матір. 49-річний Сергій Дудка пішов на фронт добровольцем у березні цього року. В нього залишилися дружина, донька і старенька мати. Вічна пам'ять і слава герою! Хмельниччина підписала меморандум про розширення співпраці з державним концерном «Укроборонпром». Йдеться про імпортозаміщення комплектувальних деталей для вітчизняного військово-промислового комплексу. Це означає, що підприємства нашої області отримують додаткові оборонні замовлення від держави та стануть конкурентно спроможними на ринку. Цього разу столичні гості побували на 2 підприємствах в обласному центрі, аби визначити основні напрями подальшої співпраці. З подробицями наша кореспондентка. Завод «Укрелектроапарат». Тут сьогодні працює понад 900 робітників. Потужне підприємство, яке не припиняло своєї роботи навіть у найскрутніші роки незалежності України. Головна продукція – сотні видів трансформаторів, до половини яких ще кілька років тому завод експортував у Росію. З відомих причин економічні зв'язки з північним сусідом наразі розірвані, тож налагодження співпраці з державним концерном «Укроборонпром» для цього підприємства – поштовх для подальшого розвитку. Що нам запропонують, це вони повинні нам сказати, а не ми. Я не знаю зовсім тої оборонки, і я не можу зараз заявляти, що я таку-то хочу там танк чи самоліт, чи що, я не знаю. Но деталі можемо виготовляти, тому що є універсальне обладнання, яке закуплено в останні роки. Просто. І його треба використовувати, щоб воно не стояло. З оборонним концерном на Хмельниччині вже співпрацюють 35 підприємств. Досвід свідчить, що така співпраця взаємовигідна. Наш Шепетівський ремонтний завод, який здійснює ремонт техніки для Міністерства оборони, це наших БТРів, САУ і так далі. Тобто є звичайні, прості, щось для ходової, щось, якісь ремонтні деталі, те, що не є абсолютно якимись військовими, це не озброєння. На другому підприємстві «Пригма Прес», де побували столичні гості, працює трохи більше сотні трудівників. Проте і тут готові вже сьогодні виконувати державні замовлення для оборонного комплексу. Ми можемо виробляти ті деталі, які потрібні в комплектації тої військової техніки, яку вони виготовляють. Деталі самі найрізноманітніші. Ми виготовляли вже шестерні, ми виготовляли диски, ми виготовляли там вони інші по-іншому, цілі узли такі, які там, ми не знаємо, яка це техніка, у нас є креслення, згідно креслень ми виготовляємо цю продукцію. Керівники «Укроборонпрому» оцінили потенційні можливості підприємств краю і пообіцяли нашим виробничникам плідну співпрацю надалі. Кажуть, нині головне завдання для України, яка фактично перебуває у стані війни, посилити власну обороноздатність.
Увидели два уникальных станка, которые могут принять участие в производственной программе, как сказал уже руководитель облдержавной администрации, в кооперации с заводом, завод имени Малышева в Харькове. Уникальные станки, уникальное оборудование. И причем еще сейчас речь зашла еще об одном станке, который на сегодняшний день в станочном парке он не применяется, но он стоит, я так понимаю, на складе законсервированный. Да, и тут мы говорим, что нам нужны его производственные возможности. Я хочу сказать, вообще картинка какая. Вот почему понимание? Почему «Укроборонпром» отдает там, ну, какую-то часть работы? Ну, во-первых, это все одна, это экономика Украины. Меморандум Смельниччини для «Укроборонпрому» вже шостий дотепер. Аналогічні документи про співпрацю оборонний концерн підписав з Львівською, Тернопільською, Миколаївською, Херсонською і Чернігівською областями. На черзі відвідини Запоріжжя. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску. Чотирнадцятого серпня православні християни відзначають свято Маковеє, яке в народі називають першим або медовим спасом. За традицією цього дня віряни освячують у церкві мак та різнотрав'я, чорнобривці, жоржини, айстри, м'яту, калину. А ще готуються зустрічати осінь, адже за народним повір'ям у медовий спас розпочинається проводи літа, бо саме від сьогодні у вирій починають відлітати перші птахи – ластівки. У народі 14 серпня називають по-різному. Ще з князя Володимира свято зазвичай називали спасом на воді або мокрим спасом, бо тоді масово на берегах річок відбувалися обряди хрещення. Ще один атрибут свята – мед, адже саме у цей день пасічники часто розпочинають медозбір. Звідси й назва – медовий спас. Цього дня у церкві за традицією згадують сімох братів-мучеників Маккавеїв та їхню матір – Соломію, які загинули за християнство. У нашій же культурі тісно переплелися християнські та давньоруські вірування. Тому це свято символізує не лише духовну стійкість, але і є своєрідною подякою Богу за цьогорічний урожай. Виявляється, не всі, хто цього дня йде до церкви, знає і про християнське походження праздника, і про народні традиції з ним пов'язані. Маковеє, що святять мак, зелень всяку, щоб оберігала, стоїть цілий рік, щоб бути здоровими, щасливими. Велике свято, перший спас. Ну, так чомусь захотілося прийти і прийшли. А чи знаєте ви історію взагалі цього свята? Дійсно, навіть не знаю. Знаєш, що називають Маковея по-іншому, називають перший спас по-правильному. Звідки це все пішло, дійсно, не знаю, навіть не цікавилася. А свято це символізується не з квітами, а з братами Маковеями. А ви знаєте історію свята? Ну так, щоб достовірно, зовсім не знаю то, що їх втратили. Чи їх замучили, і так пішло, це традиція. Традиції святкування медового спаса подоляни намагаються прищепити і своїм дітям та онукам. Віряни переконані, що саме освячені квіти та різнотрав'я стануть оберегом родини на весь рік. І що святити сьогодні? Маківки, цвіточки, все таке, чортополохи. Все тут таке, на м'ятах, все таке, щоб захищало дим. Сьогодні свято, ну, щоб Бог дав нам здоров'я, щастя і всіх було мир. Просимо здоров'я для наших близьких, родичів і для України, щоб все було гаразд. Квіти ми зберігаємо на кухні або в кімнаті, а квіти з другого року ми нікуди теж на балкон, такий собі оберіг. Посвятити маківку, так, вдома покропити цим букетиком. А церковнослужителі нагадують, вшанування братів Маковеїв навчає нас духовної стійкості. По традиції сьогодні побожний український народ приносить до храмів Господню зілля, яке зібрали, засушили і принесли до храму, щоб посвятити і цим зіллям потім покропити свої помешкання, покласти їх для охорони від всієї нечистоти. Але це, звичайно, повір'я вже такі народові. Насамперед, це молитва, це служба Божа. А коли на богослужінні збирається багато людей, то, відповідно, і молитва є, скажімо так, посильнішою до Бога. Від сьогодні починається двотижневий Успенський піст – Спасівка, який триватиме до 28 серпня. У народі кажуть, що медовий спас – це проводи літа. Саме цього дня починають відлітати ластівки, а ранки та вечори стають прохолодними.
На подільських пасіках на цю пору зазвичай завершуються медозбори. І хоч нинішній рік видався доволі несприятливим та спекотним для агросектора загалом, бджолярі не ремствують. Їхні зусилля, примножені стараннями крилатих трудівниць, були недаремні. Хмельниччина посіла друге місце в Україні за кількістю бджолородин та зібраного меду. Найбільш продуктивними виявились пасіки, розташовані в лісах. Україна має усі шанси стати потужним експортером біомеду, зауважують експерти. Цей екологічно чистий продукт утричі дорожчий, і його вже готові купувати у Швейцарії, Німеччині, Великій Британії. Позаяк не лише у Європі цінують нашу солодку продукцію за її виняткові споживчі якості. На Всесвітньому конгресі бджолярів у Франції титул найкращого здобув український гречаний мед. Але майбутнє галузі поки що залишено на відкуп самих пасічників та їх родин. Недолугі реформатори в агросекторі геть перекроїли традиційну структуру сівозмін. Якщо раніше бджоли могли збирати пилок конюшини, люцерни, інших багаторічних культур, то тепер ці поля засіяні пшеницею, ячменем та кукурудзою, занедбаною культуру обробітку землі. Громадні посіви сої, це громадні посіви пшениці, ячменю. На цих культурах, на жаль, наші пчілки не працюють. А посіви гречки, ті, які вони роблять після того, як зберуть урожай кукурузи, і по той кукурузі, де земля заправлена вже на 5 років гербіцидами, така гречка не дає ні нектару, на ню пчоли не йдуть. Тому що вся та хімія, що сталася в землі, вона перекочовує в нектар гречки. Ведмежу послугу пасічникам роблять власники агроформувань, які спалюють залишки посівів на полях і лісосмугах. У вогні гинуть дикоростучі медоноси. І щоб не залишити бджіл на голодному пайку, пасічники висаджують для них такі рослини, як буркун, фацелія, еспарцет. А також підгодовують на зиму, захищають мешканців вулика від шкідників та хвороб. Особливо небезпечний кліщ, що на початку року призвів до загибелі більше третини бджіл. Тим часом для багатьох людей, особливо у віддалених депресивних селах, пасіка стала не просто заняттям до душі, а й кузнею робочих місць. Сьогодні пасіка є основним засобом для існування ваших родин. Ті пасічники, які отримують по 40-50 сімей, отримують від 3 до 4 тонн меду, продавши той мед по оптових цінах, вони вирішують ці проблеми і не треба їхати ні на які заробітки. Мед та продукти бджільництва займають особливе місце в культурі харчування українців. Вони входять до рецептів багатьох страв і напоїв. Окрім того, це потужні природні ліки, які могли б прислужитися у програмі оздоровлення нації. Прикро, що українці, виробляючи так багато меду, їдять його в рази менше, аніж наші західні сусіди. І це ще один вагомий резерв для розвитку бджолярства і захисту споживачів від підробок та фальсифікацій. Тому, купуючи мед, обов'язково вимагайте у продавця необхідні документи щодо якості продукту та його походження. На цьому подільська панорама завершується. Залишайтесь з нами на телеканалі «Поділля Центр». Далі про погоду. 15 серпня на Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність, місцями невеликий короткочасний дощ та грози. Вітер східного напряму 5-10 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі плюс 14, плюс 19, вдень 27-32 градуси вище нуля. В обласному центрі вночі повітря прогріється до 15-17 градусів, вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 28, плюс 30. У наступні три доби місцями пройдуть короткочасні дощі, подекуди з грозами. 16-17 серпня температура повітря суттєво не зміниться, а починаючи з 18 серпня поступово знизиться. Вночі до 12-17, вдень до 16-21 градуса вище нуля.